На інформ-каналі «Репортер. Черговий експеримент». Ми пропонуємо нашій аудиторії послухати розмову на трьох. Пілотна назва наших балачок інтелектуальних і експертних саме така. Я радий вітати в підсумках тижня, так би мовити, своїх колег. Це Костянтин Гречаний і Василь Базевлук, репортери всі зі стажем. Доброго вечора вам, панове. Вітаю, колега. Вітаю. Обсудимо кілька тем. Я їх обрав як найбільш такі цікаві цього тижня. Ми не військові, ми журналісти, дехто з нас навіть політологи, але у нас є своя думка на все, що відбувається в країні. Одна з таких гарячіших тем цього тижня – це інтерв'ю президента Володимира Зеленського на американському виданню «Вашингтон-Пост», де наші колеги вибрали основне, і основне – це те, що, мовляв, президент Володимир Зеленський знав ще восени, що агресори готують війну і нападуть на Україну. І в суспільстві, і навіть серед експертів, журналістів, політологів, твоїх колег, Костянтине, було таке дорікання президенту, а чого ж ти, коли знав ще в жовтні, що буде війна, нам не розповів? Ото б ми підготувалися, і жертв було б інше, і таке інше. У мене є своя думка з цього приводу, але я хотів би почути вас. Костянтине, що думаєш? Я думаю, що, власне, ця зрада розганяється вже не перший місяць протягом війни, в першу чергу з боку кремлівських та проросійських пропагандистів, які себе начебто у публічній площині асоціюють з Україною. Але я нагадаю, що всі ці люди, коли Зеленський неодноразово попереджав, і не тільки сам Зеленський, а й перші особи держави, що напад готується, що напад буде, вони сказали, а знову цей напад Росія нападе скільки можна. І тепер ми розуміємо, що дата нападу декілька разів переносилися саме через неготовність російської армії заходити. Ну, власне, досвід показав, що вона не була і 24 лютого не готовою виявилося, але менше з тим, що декілька разів напад переносився. І американська розвідка, і наша розвідка мали всі ці дані. Зараз про це вже кажуть відверто. То з'явилася тепер нова тема, да, що Зеленський знав, і чому він не сказав? Але ж ми розуміємо, якби він сказав, по-перше, він казав декілька разів, як я вже згадав. Але якщо б він сказав, йому повірили. І от ви розумієте, увесь той транспортний потік виїжджаючих з країни людей. Це просто був би колапс, що багато хто не зміг би виїхати, хто хотів. І країна на момент війни опинилася би в просто якомусь хаосі. Звісно, цього не можна було допустити. Василь, що ти думаєш з цього приводу? Ну, я знаю, що ти симпатизуєш пану Зеленському і до війни симпатизував. Чи було б для тебе таким авторитетним заява саме президента в жовтні, що буде війна, збирай валізи і бережи себе і родину? Віталій, дивіться, моя особиста думка, що в принципі тут така медаль з двох боків, тому що з одної сторони так. Президент міг сказати народу, що ми готуємося до війни. Хоча, якщо вже про це говорити, то можна подивитися інтерв'ю, які надавав Володимир Зеленський до початку повномасштабного вторгнення. Там були оці отсилки, так ми називаємо, що ось, ну, ми готуємось. Тобто, до чого готуємось? Ну, особисто я тиждень до війни, у мене був такий напружений стан, що щось не так. Щось в країні, ну, якісь процеси йдуть незворотні. Незворотні до чого? До того, що ми побачили 24-го числа, коли нас почали бомбити. Те, що вище керівництво країни знало про це не якийсь там хайп, не якась новина. Ми це знали ще досить давно, коли ще пан Арестович казав про це, що так, Офіс Президента, ми всі знали, що війна буде. Дивіться, я висловлю свою думку з цього приводу. Давайте пригадаємо, що десь на початку, на середині лютого, Володимир Зеленський, президент ще не воюючої країни, а президент, який протягом кількох місяців стрімко втрачає рейтинг, стрімко втрачає популярність. З різних причин, ми не будемо їх обговорювати,
Але я собі важко представляю, як ось президент заявляє десь в жовтні, буде війна, послухайте мене, і ось я вам раджу перше, друге, третє. По-перше, наші люди, вони ну, завжди до якихось таких заяв від влади, неважливо, як фамілія була головного командуючого, там, керівника держави, вони так собі звертали увагу. Ну, ось давайте з ковідом, наприклад. Керівництво держави, там, карантинні заходи, щеплення. Що наші люди? Та, ми якось переживемо. І саме свіжі такі приклади. Місцева адміністрація, благаю одеситів, не відвідуйте пляжі, не пірнайте в воду. Та, кому це потрібно? Тобто, ну, люди, вони послухали б Зеленського, да, його попередження, буде війна, і поділили б на 5, на 6, ну, буде, не буде. Це перше. Друге, це уміння працювати з інформацією. Про те, що на кордоні з Україною величезні, величезні там батальйони, підрозділи російської армії, це ні для кого не було секретом. Хто проаналізував, хто вміє працювати з інформацією, у кого є гроші, той там собі там прорахував, так, буде війна, небезпечно, я вивезу родину. Ну це ж не було секретом. Так, десь хтось каже, що ми нагнітали, що там багато армії, але дуже багато було інформації, що ну ненормальна кількість підрозділів російської армії, в тому числі там з моря йдуть, в тому числі там Харківська область і таке інше, підходять до України. Тому вся інформація була, працюйте з нею. І тому, коли я читаю у поважних журналістів, у поважних особ, якби я знала, я б приготувала доньці там біопаспорт, там вивезли б там з Бучі людей, ну вибачте, ну це вже таке, ну дещо лицемірство. Тобто Зеленському є про що, на що там дорікати, керівництво держави є там, за що там спитати там про роботи СБУ, Антонівський міст, ми це все знаємо. Але ось за це йому пихати, я, як людина, яка не обирала Зеленського, я не підписуюся під цим. Це моя така емоційна думка, Костянтина, може додаш ще. Ні, я навіть нема чого додати, я абсолютно згоден, що будь-яка людина, яка хоч трохи дивиться новини, не треба, щоб там бути навіть мінімально військовим експертом, розуміє, що жодна країна, а тим більше така агресивна, як Російська Федерація, знаходячись вже тривалий час у територіальному конфлікті з Україною, не буде тримати такий величезний контингент на кордоні лише для якихось там навчань. Ще одне питання, яке теж цього тижня, ну, з минулого тижня йде, як такий хвіст комети, і Василь згадав сьогодні цю людину, це Олексій Арестович. Протягом 6 місяців люди самі собі задають, ставлять питання, в чому феномен Олексія Арестовича, але він спочатку пройшовся вулицями чарівного міста з Дмитром Гордоном, де закинув таке інформацію про те, що готовий йти в президенти. А останні дні, кілька останніх днів, наші колеги теж обговорюють той факт, що, мовляв, ми перевірили документи, і Олексія Арестовича нема ні в офіційних радниках, ні президента, ні голови Офісу президента. Тобто, мовляв, це якийсь такий аферист, а ми-то гадали, що це дійсно радник голови там Офісу президента. Я спокійно на це дивлюся. Василь, ти слухаєш останніми днями і місяцями, і тижнями Олексія Арестовича значно більше, ніж я. Які у тебе асоціації з цим паном? Це експерт, чи це більше такий політик, чи це, можливо, взагалі шахрай? Віталій, на мою думку, треба віддати честь Олексію Арестовичу за те, що він гарний психолог. Оце саме основне, він вміє, він знає, як маніпулювати, він знає, як вплинути на свідомість людини, щоб людина почула його, щоб людина правильно сприйняла інформацію. Тобто це Олексій Арестович вміє гарно робити, ми це бачимо з перших днів війни. І от на днях я передивлявся інтерв'ю з Дмитром Гордоном, яке вийшло десь 2 тижні чи 3 тижні тому з Олексієм Арестовичем, де вони гуляють по Києву. І так, звісно, Гордон спитав, чи підтримує взагалі Арестович Зеленського. Ну, якщо він працює в Офісі Президента, то, звісно, він підтримує Президента. І він сказав так, що якщо пан Зеленський не піде на другий строк, то тоді, звісно, я підтримую країну у такий
простий час, я знаю про свої рейтинги, і я, можливо, захочу стати президентом. Тобто він не дав якоїсь конкретної думки, що так, я йду, це якась така затравка, яка, можливо, колись там спрацює. Костянтине, ну, тут, тут не зовсім так було. Я, Василь, дозволь тебе поправлю. Він чітко сказав, що він піде на президентські вибори, якщо не піде Зеленський на другий термін. Абсолютно чітко, без усіляких там ухилянь. А щодо рейтингів, він навпаки зазначив, що він хоче піти на президентські вибори саме для того, щоб замірити свої рейтинги. Він сказав, що начебто він там, там третя чи друга чи третя людина в країні зараз за підтримкою, але це за замірами, які, за якоюсь внутрішньою соціологією. А він хоче більш точні цифри мати, тому хоче піти на президентські вибори. Що я тут хочу сказати? Що якщо він потрібен Офісу Президента, я думаю, ну, власне, він є публічною особою наразі, тому що він потрібен Офісу Президента. Він навіть в тому ж інтерв'ю з Гордоном казав, що всі ті речі, які він от каже, це все погоджено. Що можна казати, що не можна, він таким є комунікатором певним. В той же час мені не дуже подобається, що під час війни людина, яка не була в політиці, каже про свої політичні амбіції і про якісь рейтинги. Ну, я вважаю, що на таку, знаєте, достатньо дешеву провокацію Дмитра Гордона, знаєте, можна було питання трохи тонше сформулювати, воно достатньо топорно звучало, і я думаю, що просто варто було піти від цього питання. Ну, я не здивований тим, що наші колеги провели розслідування і виявили, що Олексія Арестовича немає в офіційних радниках ні Єрмака, ні Зеленського. Ну, давайте так, я не пам'ятаю, щоб десь з квітня, так, щоб Олексій Арестович виходив за трибуну, яка там на Банковій, чи де там працює Офіс Президента, і давав якусь там, якісь зведені дані. Він давно це не робить. Ну, можна було хоча б припустити, що він вже ну не є таким радником, як він себе там називав. Але ця, як би мовити, залікова книжка, яка працює на студента, допомогла йому стати ну рупором такої офіційної української позиції на ютуб-каналах російських ліберальних журналістів. Ну, називаємо там опозиційних журналістів, тих, хто проти війни, відверто кажучи. І дуже багато, ну я стежу за цими людьми, там не тільки там Марк Фегін, там Максим Кац, там Юлія Латиніна, вони всі опираються на саме на думку і на оцінку фахово чи не фахово, це таке питання, Олексія Арестовича як на офіційну позицію України. Я собі так тільки що так придумав, що якщо ну дійсно там після війни буде формуватися там Росія майбутнього без автократії, тиранії, путінізму, рашизму і таке інше, то для, скажімо так, настроєних позитивно для Росії майбутнього виборців Олексій Арестович буде ну їхнім кандидатом. Ну, я так, ну, це мені так здається. Що думаєш? От ти дуже, дуже слушне питання підняв зараз, Василь. Я тільки от одну думку висловлю. Ми пам'ятаємо про те, що під час війни Арестович вже дуже любить розмірковувати про те, якою він бачить Україну після перемоги. І його думка відрізняється від абсолютної більшості тих, хто ну, зараз каже, що українську державу після перемоги варто наповнювати українським змістом. Тобто він бачить Україну такою ліберальною, полікультурною, через вважає її поліетнічною, а відповідно вона має будуватися як полікультурна держава. Тобто, ну, знаєте, все те, що відкриває нові можливості для російської пропаганди тут, для російських агентів впливу тут. В подальшій перспективі. Я вважаю, що це неприпустимо. Так, зараз Василю дам висловитися, звісно. Згоден з тобою. Я пам'ятаю останнє його розмову з Дмитром Биковим, російським опозиційним діячем, письменником, де ці панове, я маю на увазі Арестовича і Бикова, згадували приємне в Радянському Союзі. Ну, всі притомні громадяни розуміють, що це була ну, Україна-тюрма. І шукати там щось позитивне
Ми візьмемо щось позитивне і зробимо свій Радянський Союз з Блек Джеком, ну і далі по тексту. А Василь, що ти хотів додати? Знову ж таки, повністю погоджуюсь з думкою Костянтина і вашою думкою. Знову ж перегадав, поки ми це обговорювали, з цього інтерв'ю, як Олексій Арестович сказав Дмитру Гордону, що він там за декілька тижнів до війни пішов з офісу президента, тому що йому не сподобалось, як працюють в нашій країні силовики. Тобто він пригадав той факт, коли затримували Петра Порошенка в аеропорту. Він сказав, що от силовики мають працювати інакше. А як інакше, ми це бачимо по Білорусі, ми це бачимо по Росії. Тобто ми чуємо від людини думку таку авторитарну. Ну, це цікаве, цікаве спостереження. Ну, будемо краєм ока спостерігати за паном Арестовичем. Його дійсно багато. Його багато навіть не в україномовному, не в україно-телевізійному просторі, а в YouTube-просторі саме людей, які працюють на Росію. Не на Путіна, а на Росію. Це все такі різні матерії, але це не ми, це не аудиторія України, а саме аудиторія Росії, яка боїться подати там голос, що ми там проти Путіна, проти війни. І я так плавно переходжу до ще однієї теми, яку я хотів би підняти, теж я вже два тижні її обговорюють. Це шлагбаум для всіх росіян в Євросоюз, візи, висловлення Зеленського, дуже влучне висловлення, я його підтримую в цьому плані. Ми побачили, що навіть ті росіяни, які називають деякі там хорошими руськими, я дуже не люблю цей епітет, ну взагалі цей вислів, але він є, ми користаємося їм, але він не дуже влучний. Вони всі так заволали, так заспівали по-іншому. Як же, а ми же проти Путіна. Люди, послухайте президента України, послухайте там Подоляка того ж, вони ж роз'яснили, якщо ви так чи інакше ведете боротьбу з режимом, а ви так чи інакше ведете. Ну, не ефективно, але ведете. Вас це не стосується. Чого ви повідкривали свої рти? І почали ось там вкупу, там ми ж антипутинці, а нас викидають з Європи. Ніхто вас не викидає. Взагалі мова йде про туристичні візи для тих громадян Московії, Мордору, хто не зважає там на війну, хоче там відпочивати там в Франції, там в Іспанії, таке інше. Я емоційно висловився просто ось з цього питання. Костянтине, додай і доповни мене, будь ласка. Ну, я вважаю, що, по-перше, ця ініціатива є навіть запоздалою, запізнілою, а по-друге, я вважаю, що навіть ті громадяни, які начебто на словах виступають проти режиму, як у той їхній антивоєнний комітет, а який реальним чином нічим Україні не допомагає, вони також мають бути в ізоляції. Більш того, ті росіяни, які мають російський паспорт досі і перебувають на території Євросоюзу, які виїхали туди раніше, теж мають бути депортовані звідти. Окрім, два винятки, окрім людей, які воюють або воювали на боці України, або ті, хто реально допомагають чи фінансово, чи навіть нехай інформаційно, але дійсно допомагають, а не просто бла-бла на Ютубі, Україні, українській армії. От це два винятки. Всі інші мають відчути на собі ізоляцію. Ви проти режиму? Чудово. Нам з того що? Ідіть і боріться зі своїм режимом всередині. Там в Європі, коли ви сидите і розповідаєте, ви нам нічим не допомагаєте. І цивілізованому світу ви нічим не допомагаєте. Ну, я згоден з тої точки зору, що, ну ось ви скажете європейським інституціям, що Путін поганий, ми проти нього боремося. А що зробить Європа? Що там зробить там ООН, ОБСЄ, ПАСЕ, НАТО і таке інше? Проти ядерної держави вони скажуть, панове, у вас 140 мільйонів, деяка частина з вас притомна, йдіть, оборітеся і поборете. Василь, твоя думка з цього приводу? Віталію, я як людина, яка досить багато часу проводить в соціальних мережах, там Instagram, Facebook, я спілкуюся зі своїми друзями, які на даний момент знаходяться за кордоном у різних країнах, це і Іспанія, і Німеччина. Дійсно кажуть, що росіяни є, росіяни, які там проживають вже давно по 10, по 15 років, українців утискають,
утискають яким планом, кажуть, що ви приїхали до нас, ми тут живемо вже давно. Тобто ви кажете, що ви такі антипутінські там і так далі, але все одно ви підхоплюєте риторику Кремля, ви кажете, що ми бендерівці, ви кажете, що ми там якісь погані, що ми самі себе обстрілюємо, що ми приїхали в Німеччину, щоб не давати спокійно жити. Та їдьте до Росії, живіть за залізною завісою, да, і все. Ви хочете такого? Welcome. Так, я просто не розумію. Громадна країна, є де відпочивати, є де працювати. А якщо не задоволені там в політичному плані, йдіть на вибори, фальсифікують вибори. Виходьте, як вийшли там в 2011 році. Дійсно, були величезні протести в Російській Федерації в 2011 році проти політичного свавілля. І все, країна вирішила, що ну ми не будемо там протестувати взагалі, нас більш-менш все цікавить. Я пропоную поки що на цьому поставити три крапки в нашому пілотному проєкті. Ми обсудили головні питання, на мою думку. За тиждень обов'язково ми зустрінемося. Ми непогано посиділи втрьох. Розмова на трьох відбулася, прем'єра. Я вас всім, панове, вітаю. І готуйте теми, обов'язково будемо їх обговорювати. Я думаю, теж цікавий формат. Обов'язково треба ще зустрітися саме от таким чином. Дякую, Віталій, дякую, Василь. Дякую. Дякую. Так, на все добре.